Результативною нічиєю з рахунком 2-2 закінчився поєдинок Дніпра-1 із Ворсклою. Матч пройшов у суботу. Наші гравці забили першими. На 14-й хвилині відзначився Назаренко. Утім, до перерви полтавці зрівняли цифри на табло. Простріл у падінні замкнув Кулач. У середині другого тайму Ворскла вийшла вперед і мала всі шанси здобути вольову перемогу, граючи без двох вилучених футболістів. Але на останніх секундах зі штрафного забив Сергій Булеця. Не успели сделать замену. За полминуты Саня Скляра не успели поменять, получил красную. Так же самое с Кане у нас произошло. Сделали на полминуты раньше две замены, может быть, добились бы результатов. Думаю, что первый тайм был чисто наш, что мали уже вирішувати долю матчу у першому тайму. До кінця боролися. Я думаю, что команда показала характер сегодня, вірила и не втрачала, це, що мене дуже тішить як тренер, не втрачала структуру і відповідальність у своїй зоні.